Майже сотня вихованців з більш ніж 10 спортклубів області влаштувала для дніпрян спортивне свято. Усіх в яхт-клубі «Січ» на фестиваль бойових мистецтв «Хардкомбат» зібрала Дніпровська федерація бойових мистецтв. Комбат, самозахист ІКО. Покликання фесту – залучити до спорту якомога більше молоді. Фестиваль прийшов під гаслом «Здорова нація – сила держави». Ми знімали ті хлопці. По життю друзі на ринзі суперники. Богдан в боксі 6 років, Дмитро – півтора. Ощущення, що-то між мандражом і якимось вспливом емоцій, не позитива, а то ли агресії, то ли що, не знаю. Будто хотілося зробити так, щоб все показало, що я виграв. Тренування 6 разів на тиждень, по 2 години з тренером, година-півтори вдома. У мене вдома стоїть небольшой зал, я там буваю делаю немного силові упражнення, типу кач. Скакалки прыгаю, з гантелями працюю, ну і на скакалки прыгаю. Специфіка дитячого боксу, діти, вони, звісно, більше в дитячому. В детском возрасте они более подвижны, делают много лишних движений, более эмоциональные в плане. А взрослый бокс, он более сдержанный, более агрессивный, более жесткий. Софія Турбініна – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу. І на фесті вона б'ється зі своїм тренером. Подивіться на цю просто неймовірну швидкість. Дівчина каже, у повсякденному житті ніхто не наважується до неї чіплятись. Саме цього прагнув батько, коли привів доньку на бокс. З самого дитинства він, мабуть, мене привчив до спорту, він навчив підтягуватися, віджиматися. Іменно він во мені зародив цю тягу до спорту. Останні роки наплив дівчат до секції з боксу, каже тренер дівчини Ігор Мацюк. Батьки хочуть, аби дівчата могли постояти за себе, і бокс у цьому дуже ефективний. Наносять удар, дати здачі. Один, можна дати здачі, один. Один нанесли, два комбінація. От, захищались, повторна атака, повторна контратака. Це дуже цікаво, ліпити, слухають. Але не тільки самозахист потрібен молоді, каже співорганізатор фестивалю бойових мистецтв «Хардкомбат» Олександр Цурпіков. А ще сила духу та здорове тіло. Ми хочемо створити єдиноборство, щоб люди, які там в соцсетях, дітвора в соцсетях, дививши це і прийшла в спортзал тренуватися, щоб вони теж разом з нами вибирали путь дисципліни, саморозвиття. Коли тренуєш тіло, дух і разом в стороні стояти не буде, він буде всесторонньо розвиватися теж. Тут немає ні переможців, ні переможених. Показові виступи, аби містяни, які прогулюються ось тут за кілька метрів, могли побачити і відчути переваги здорового способу життя. Олександр Тушченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».